За останній час в роботі СНАП з'явилося вже дуже багато нового. По-перше, ми вже здійснюємо оформлення та видачу паспортів громадянина України в виді ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тож можна до нас звертатися, і цю послугу ми надаємо. Єдине виключення, якщо паспорт втрачений або викрадений, там потрібно проводити спеціальну перевірку. У нас доступу до цих реєстрів, що здійснюється перевірка, немає, тому з такими паспортами потрібно звертатися в міграційну службу. А також, якщо там потрібне підтвердження громадянства України, якщо людина народилась десь не на Україні, Росія або інша країна, то потрібно не обов'язково підтвердження, тому з такими документами також треба звертатися в міграційну службу. Всі інші, якщо це новий паспорт, дитина повинна отримати 14 років, це без питань, можна звертатись до нас і отримувати. В кінці року два адміністратори пройшли навчання в управлінні Держземагентства в Черкасах і отримали зараз доступ до реєстру Державного земельного кадастру. Вже почали формувати витяги. Якщо раніше ми приймали документи, відносили їх в управління ДЗК, потім забирали, видавали людині, то зараз людина приходить і безпосередньо в її присутності можна витягнути цей витяг і видати людині. У нас щовівторка і щочетверга працює консультаційний центр Смілянського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тому за любими юридичними послугами можна звертатися з 9 до 11. Зараз у нас таке, шисто взагалі це в Україні, що призначення пільг і субсидій зараз здійснюється уже пенсійним фондом. І якщо раніше люди звертались в управління соцзахисту, щоб подати документи на призначення пільг і субсидій, то зараз ці документи подаються в пенсійний фонд, але можна і подавати до нас. Із 15 грудня в ЦНАПі працює два представника управління соцзахисту, які також здійснюють прийом цих документів. Єдине, що такі тут нюанси, вони здійснюють прийом і вводять їх в програму «Соціальна громада», яка чомусь останнім часом дуже погано працює. А пенсійний фонд, у них там своя інформаційна система, який якби там працює, вона вже налажена. Тому, звичайно, більшість людей звертаються туди, і там це простіше. В нас трішки перебої з цією соціальною громадою, я думаю, що воно все наладиться і все вирівняється, і можна буде звертатися за цими послугами до нас. І також кожного першого четверга місяця представник пенсійного фонду надає також консультації у нас тут в СНАПі по любим питанням, не тільки там субсидії, пільги, пенсії, любе питання можна звертатися і отримати тут у нас консультацію. Багато питань там виникає щодо видачі посвідчень водія і реєстрації транспортних засобів. Так як з 1 січня вже діють нові зразки документів цих, і у нас те обладнання, яке ми отримали в Мілоромоці за рахунок субвенції з державного бюджету, зараз потребує заміни. І держава якби пообіцяла нам зробити цю заміну, ми чекаємо, як тільки замінять нам обладнання, то ми також будемо надавати ці послуги. Я ще хочу звернутися до громадян. В нас продовжується актуалізація даних в державному реєстрі демографічному, тому що згідно останніх змін законодавства, єдиним документом, який підтверджує реєстрацію місця проживання, є витяг із державного демографічного реєстру. Тому я дуже прошу всіх звертатися до нас. Зараз у нас проходить акція «Знайди себе в реєстрі», тому що дуже багато осіб не актуалізовано, дуже великий відсоток. Звертались до нас батьки учнів першої школи і третьої школи. Надалі ми продовжуємо цю акцію для інших шкіл, але обов'язково всім громадянам, будь ласка, звертайтеся, ми будемо актуалізувати ваші дані, тому що штампик, який стоїть в паспорті, вже не підтверджує те, що ви там зареєстровані. Обов'язково повинен бути витяг. І хотіла б ще звернутися до голів ОСББ, які не передали нам картотеку.
Будь ласка, це наскільки, коли людина приходить до нас і в нас його немає, нам треба відправити людину назад в ОСББ, вона бере свої карточки, приносить до нас, потім знову відносить. І вам ті картки абсолютно не потрібні, тим більше, що довідки, які зараз видає ОСББ, вони вже ніде не дійсні. Взагалі таких довідок навіть видавати не потрібно, тому що єдиною правильною довідкою є тільки довідка, витяг із державного демографічного реєстру. І єдине, що ОСББ повинні видавати ще довідки, якщо людина не зареєстрована, але фактично проживає, то такі довідочки, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви не зареєстровані за вказаною адресою, але фактично там проживаєте, то звертайтесь, будь ласка, в ОСББ, ОСББ повинно видавати такі довідки.